Загроза опалювальному сезону – борги. Комунальне підприємство «Южтеплокомуненерго» недоотримало державну компенсацію по тарифам ще за минулий рік. Заборгованість різниці за 4 квартали минулого опалювального сезону складає понад 80 мільйонів гривень. Керівник підприємства звернувся до Кабміну з проханням втрутитись в ситуацію. За звернення на засіданні виконкому 17 серпня проголосували одноголосно. Восени 22-го року було прийнято рішення, щоб не піднімати тарифи для населення на опалювальний період 22-23 року. У зв'язку з цим тарифи залишились на рівні 21-го року і діяли для населення, тобто 3 роки діяли одні ті ж тарифи. І було запропоновано надати підприємствам різницю в тарифах, яка би покрила збитки, які отримує підприємство у зв'язку з непідвищеним тарифом. Ці зобов'язання не були виконані, вони повинні були виконуватись кожного кварталу, починаючи з 22-го року, 4-й квартал, перший, другий, третій квартал 23-го року закінчується, а підприємства ще такої допомоги не отримали. Зараз вже розпочнеться новий опалювальний період, і підприємство в тяжкому стані. Тому ми, не тільки ми, вся Україна сьогодні звертається, теплопостачальні підприємства звертаються з цим питанням, аби в них розглянулася та якась підтримка була для підприємств. З іншого боку, фінансові відрахування з міського бюджету очікує і обласна казна. Міський голова оголосив про лист від обласної військової адміністрації, де громади зобов'язуються перерахувати на потреби захисту держави 20% від залишку бюджету на серпень поточного року. За їх підрахунками, це мало бути близько 40 мільйонів гривень. У Южненській міськраді пропонують свою формулу, яка скорочує видаток до 26,5 мільйонів гривень. Обласна державна військова адміністрація прийняла рішення про те, щоб акумулювати кошти з місцевих бюджетів, які сьогодні є, не всі, а 20% від тих коштів, які є в залишках в бюджетах наших громад Одеської області, скажімо так. А у нас таких 91 громада. І, скажімо так, централізовано разом із командуванням військових всіх частин, бригад, правильно розподіляти кошти по необхідності. Але є одне питання, що треба було підходити індивідуально. Я про це вчора говорив на нараді в обласній адміністрації, що не можна було загалом, а треба було індивідуально підходити до кожної громади. І я думаю, що до нас прислухались і зараз будуть з деякими, хто не погоджує цю цифру, яку треба відрахувати, що зараз буде вестись розмова індивідуально по кожній громаді. Не по кожній, а по деяким громадам окремо. Тому що ситуації бувають різні. Нам з самого початку дали біля 40 мільйонів, потім там 32 мільйони, тому що ми внесли корективи, не так ж були розрахунки, ми дали свої розрахунки, вроді якби погодились. А це вже ми вийшли на 26, тому що ми вже частина, у нас є заявка вже від військових, ми задовольнимо ці заявки, які вже в нас є, а в подальшому більше нікого не будемо задовольняти, всі питання будуть вирішуватись через Одеську чи районну військову адміністрацію. Остаточне рішення по перерахуванню коштів до обласного бюджету будуть затверджувати депутати на сесії міської ради 23 серпня. Пакунок малюка з Німеччини молодій родині. Катерину та маленьку Марію з пологового зустрічають рідні та друзі. Через війну жінці довелося покинути рідний Миколаїв. Разом з чоловіком Павлом вони проживають у Березанці. Свою першу дитину вирішили народжувати в Южненській лікарні. Дуже-дуже приємно. Дякую всім лікарям, всім медсестрам. Це просто, не знаю, для мене це найкращий пологовий будинок, хоча він наразі перший, але дуже задоволена. Катерина отримала бейбі-бокс. Його та ще 10 таких коробок передали волонтери з Німеччини. Я вважаю, що це супер бейбі-бокс. Тут все саме необхідне, що потрібно буде для мами та дитини. Родина їде в Березанку. Повертатися в Миколаїв подружжя поки не планує. Час покаже. Поки що ні. Поки дитина підросте трошки. Там буде видно.
Хотілося б, хотілося б. Наше рідне місто. Так, додому хочеться. Додому. Лікарка Катерини зауважує, що останнім часом збільшилася кількість жінок ВПО, які народжують в Южному. Пакунок малюка з Німеччини – це додаткова допомога до тієї, що надає молодим матерям держава. Там є все, і не потрібно молодій мамі задумуватися про те, що потрібно ходити по магазинам, купувати речі. Речі є від 50 сантиметрів, тобто для новонародженого, до піврочку дитинки. Так як у нас більшість матусь – це дружини військових, у них просто немає змоги бігати по магазинам і купувати все. Народжуваність в Южному зростає, а це приємно і місту, і лікарям, і взагалі всім, кого стосується вагітні жінки. Такі бебі-бокси з Німеччини отримують ще 10 родин. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Історична іншомовна або українська назва міста. Дискусія виникла під час чергового засідання комісії з перейменування. Філологиня Олеся Чайківська вважає, що потрібно визначити умовою відбору – топонім українського походження, тобто не використовувати слова іншомовного походження. Я вважаю, що ми дійсно маємо унікальну можливість зараз дати дуже красиву, цікаву назву нашого міста. Тим більше такі моменти, коли ми виборюємо свою свободу, коли ми стверджуємося на світовому рівні, як унікальна українська держава, свою культуру, свою історію, так, своєю чудовою українською мовою. Я запропонувала так, щоб одразу відкинути ці всі іноземні якісь маркери, тобто, щоб ми асоціювалися з Україною і щоб могли наших дітей навчати дійсно на нашій історії, на нашій культурі, на нашій мові. Я того запропонувала, ніби логічно, так, чому ми зараз будемо щось шукати, там, аджалик, там, щось там тюркського чи турецького походження, чи німецького походження, що у нас є купа українських слів, гарних, красивих, і дає нам можливість дійсно цю палітру розширити, залучити там мовознавців, поетів, істориків. Проте більшість учасників робочої групи не підтримали цю пропозицію. Я не підтримала ініціативу, щоб була виключно українська назва, через те, що це буде певна дискримінація тих топонімів, які є в нашому краї. І про це ми говорили на прямому ефірі під час програми «Реформа» з представником Національної комісії зі стандартів української мови. Він сам історик Олександр Середа. Він досліджував саме топоніміку, яка виникла за часів Османської імперії, і коли тут на цій території були кримські татари, ну, тобто це зараз кримські татари. І виходить таким чином, що коли ми з ним обговорювали виникнення цієї топоніміки, він наводив такі, ну, факти, історичні факти, які були закарбовані в певних історичних документах. Під час засідання прийняли основні вимоги до назви. Це відповідність вимогам щодо засудження та заборони пропаганди російсько-імперської політики в Україні, відповідність вимогам державної мови та унікальність. Погодили також критерії, які носять рекомендаційний характер. Це географічні особливості розташування, відповідність назви історії або культурі та відповідність правопису власних назв. Як критерій внесли також думку мешканців міста, проте вона буде врахована за результатами рекомендаційного онлайн-голосування. Визначено, можна нівелювати думку громади, тому що думка мешканців міста взагалі, ну, має розглядатися основним критерієм, тому що не можна нав'язати людям те, що їм не подобається. Це буде, ну, неприроднім. Тому думку громади потрібно врахувати. Я дуже рада, що цей критерій залишився. Першочергово для мене дуже важливою була правка, що ім'я нашого міста не може бути прикметником. І це теж, я вважаю, що добре, що комісія за це проголосувала. Тому працюємо далі відповідно до критеріїв. І вже, наприклад, наступного разу, коли ми будемо збиратися 30-го числа, більша частина тих пропозицій, які вже надійшли, вона відпаде сама собою, тому що дуже багато є прикметників, і вони вже не будуть розглядатися комісією. Засідання відбулося 17 серпня. Нараду провели
провела заступниця голови Олена Баранецька. Володимира Новацького під час чергового обговорення не було. Подивитися засідання повністю ви можете у програмі «Про тиждень».